События последних нескольких недель, они доказали нам, что существует определенная угроза. Мы собрали инциденты, которые происходили на улицах украинских городов последние, там, не знаю, пару десятков дней, и готовы представить вот небольшой дайджест их вашему вниманию. 24 січня. Маріуполь. Бойовики зграйливо обстріляли житловий квартал на сході міста. Загинуло 30 людей, в тому числі двоє дітей. Понад 100 поранені. 22 січня. Донецьк. Зупинку громадського транспорту обстріляли з території міста з міномету, що пересувався на вантажівці. Загинуло 8 осіб. 7 отримали тяжкі поранення. 20 січня. Село Кузнецівка Запорізької області. Під час руху вантажного потягу невідомі підірвали залізничний міст. З рейв зійшли 28 вагонів. Жертв та постраждалих немає. 19 січня. Харків. Вибух поблизу будівлі Московського районного суду. У результаті постраждали 14 громадян. Із них четверо перебувають у важкому стані. 13 січня. Волноваха. Бойовики обстріляли із установок «Град» блокпост Збройних сил України. Під обстріл потрапив пасажирський автобус. Загинуло 13 людей, ще 12 – поранені. 3 січня. Одеса. Терористи підірвали цистерну із пальним на станції Одеса-Пересип. Жертв немає. Мы все с вами живем в некой новой реальности, и к этой реальности нужно быть готовым. Предупрежден, значит вооружен. И вот для того, чтобы вооружить нас всех какими-то советами, каким-то пониманием того, как жить в этой новой украинской реальности, как обезопасить себя, как минимизировать риски террористической угрозы, вот с такими вопросами мы накануне эфира дозвонились руководителю пресс-службы Киевской областной милиции Николаю Жуковичу. И вот что он нам посоветовал. Бачили, наприклад, якусь валізу саму залишену, що довгого часу вона сама знаходиться, чи якихось людей, які, на вашу думку, викликають підозру, то в ніякому разі не намагайтесь самі не винести цю валізу кудись небезпечне там місце, або не затримати цих підозрілих людей. В будь-якому випадку звертайтесь до правоохоронців, вони будуть діяти кваліфіковано. Коли ви звертаєтесь, не панікувати, і щоб на це не звернули увагу теж інші громадяни, щоб не створювати паніку. Краще всього рухатись в напрямках виходів спокійно, врівноважено, так можна скоріше вийти. Людей, які рухаються і намагаються вчинити якесь правопорушення чи якийсь злочин, можна побачити по тому, що вони можуть рухатись нервово, очі в різні сторони можуть бігати, і їхня мова буде поривиста. Тобто це буде видавати їхнє хвилювання. Так, ну бачите, тобто зараз ви побачили і почули фаховий коментар про те, як поводитися, якщо ви знайшли підозрілий предмет, або як зрозуміти, чи дійсно людина злочинна, чи нічого вона для вас може становити якусь загрозу, чи ні. Але це насправді дуже велика тема. І я вам обіцяю, що ми кожного ефіра будемо вам покроково пояснювати, як ви можете себе захистити. Адже ваша безпека у ваших руках, а ми лише вам допоможемо жити щасливо і здорово.